Привіт! Я студент другого курсу факультету харчових технологій, готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. Я навчаюся на спеціальності ресторанні технології, тому що я вважаю, що це інноваційна та перспективна спеціальність, яка допоможе тобі побудувати власне успішне майбутнє, у якому ти будеш відчувати себе дуже комфортно. У нас в університеті існує дуже багато переваг. Насамперед, це можливість закордонних стажувань. На нашій спеціальності відкриті можливості стажування у Туреччині, у Німеччині, Болгарії та інших країнах, де ти зможеш отримати практичні навички та вміння, які допоможуть тобі здобути професію твоєї мрії. Проходячи це стажування, ти будеш отримувати сертифікат та безцінний досвід роботи у різних закладах ресторанного господарства інших країн. У нас в університеті є дуже багато можливостей. Насамперед, це і наукова діяльність, і читальні зали, і дуже великий розвиток саме студентського самоврядування. У нас є дуже-дуже прям класний актовий зал, де ти зможеш відчути насамперед непередаваємі емоції. Вони дуже будуть круті і тобі сподобаються. Я вважаю, що наш університет є одним із найкращих, тому що саме в ньому ти будеш отримувати ці емоції кожен раз, коли ти будеш заходити до нього, та коли ти будеш його покидати, ти будеш про себе думати. Я хочу повернутися назад, тому що з кожним днем ти переживаєш все найкраще та найкраще. Тому не слід зупинятися, йдіть вперед.